Усім привіт! В ефірі новинушки. Готові дізнатися багато нового та цікавого? Тоді вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. 12 років замість 11. Мова йде про систему освіти. У міністерстві впевнені, що це унікальний шанс наздогнати втрачене. Як саме будемо наздоганяти, розкаже Тетяна П'ятак. У зв'язку з COVID-19 і війною школи вимушено перевели на дистанційку. Через це знизилась успішність учнів. Тому у державі з 2024 року планують запровадити 12-річну систему освіти, щоб надолужити втрачене. Але перехід вимагатиме чималих коштів, які наразі у бюджеті не передбачені. І в продовження теми. У Фейсбуці активно обговорюють інформацію про зменшення кількості предметів у школах. Цікаво, яких? Чим готові пожертвувати освітяни та чи полегшить це життя нам, учням, дивіться далі. Головний освітянин Оксен Лісовий запропонував обговорити зменшення предметів у школі. Народ активно відгукнувся, батьки за, вчителі не в захваті. Багато хто вважає, що проблема не тільки у великій кількості дисциплін, а й у тому, що учнів перенавантажують домашніми завданнями. Як вихід, українці пропонують суттєво скоротити домашку. Є пропозиція почистити програми, де багато складного і часом зайвого матеріалу, та зменшити кількість учнів у класах, аби вчителі могли приділяти школярам більше уваги. Чим закінчиться таке обговорення, прогнозувати поки що ніхто не береться. Спеціально для новинушок Єва Люх. На жаль, курортного сезону в Одесі не буде. Проведення концертів і фестивалів також не планується. Більше подробиць розповість Євангеліна Косідло. На багатьох телеканалах повідомили, що курортного сезону в Одесі не буде. Зараз влада концентруватиметься на розмінуванні акваторії Чорного моря. Однак місця для відпочинку на узбережжі все ж таки працюватимуть за умови урахування правил безпеки. Наприклад, басейн повинен бути встановлений на безпечній відстані від моря. Далі інформація для тих, хто любить загадувати бажання. У квітні весь світ спостерігав за метеоритним дощем. Наступного разу це унікальне космічне явище повториться у серпні. Метеоритний дощ найкраще спостерігати перед світанком. У НАСА дали поради, як це зробити. Знайдіть місце подалі від вуличних чи міських ліхтарів. Приготуйте спальний мішок або ковдру. Ляжте рівно на спину, ногами на схід і дивіться вгору. Приблизно через 30 хвилин у темряві ваші очі адаптуються, і ви зможете бачити метеори. Вистава триватиме до світанку, тож у вас буде достатньо часу, щоб помітити цю красу. Наступна новина для тих, хто полюбляє TikTok. Вкотре з'явилась інформація про його закриття. Цікаво, заблокують чи все-таки ні? На сайті президента України з'явилася петиція із закликом заборонити популярну соціальну мережу TikTok. Авторка петиції Наталія Карасьова пропонує заблокувати TikTok хоча б на період війни, оскільки, на її думку, через цю соціальну платформу йде багато російської пропаганди. Нагадую, аби Володимир Зеленський розглянув петицію, вона має набрати 25 тисяч електронних підписів. Український стронгмен увійшов до трійки найсильніших людей планети. І це далеко не перший його титул. Далі у нас спортивні новини. Український 27-річний спортсмен Олексій Новіков став бронзовим призером на змаганнях World Strongest Man у США. За 6 дисциплін Новіков зумів набрати 41 бал, що в підсумку дозволило йому посісти третє місце. До речі, він є володарем 4 титулів «Найсильніша людина України». Ведмідь заліз до машини і випив 69 банок газованих напоїв. Де саме сталася ця кумедна історія, знає Ангеліна Борщ. Жінка розповіла, що собака розбудив її близько 3-ї ночі. Вона вийшла на вулицю і побачила ведмедя. Він розбив вікно в авто і пив солодкі напої, які вона придбала для свого бізнесу. Жінка зняла все на відео. Загалом лишоногий осилив 69 банок газованих напоїв. Далі розкажемо про найпопулярнішу блогерку Бразилії. Дівчина, яка обожнює рожевий колір, є копією ляльки Барбі у реальному житті. Бразильська Барбі витратила на будівництво свого казкового будиночку майже 100 тисяч доларів. В якому місці знаходиться житло, жінка тримає в таємниці. Проте впізнати його буде неважко. Маєток ніби з мультфільму.
Марія Хуранжук спеціально для Kids TV. І на сам кінець про погоду. Синоптики прогнозують прохолодне літо. Так, температура коливатиметься від 27 до 30 градусів. Ми ж бажаємо вам гарного настрою за будь-якої погоди.